перша українська гімназія імені Миколи Аркаса – один із навчальних закладів, де підключили опалення. Гімназію обслуговує підприємство «Миколаївоблтеплоенерго». Початкових класів тут немає, а середні та старші навчаються дистанційно. У школі прибуває тільки 10 людей персоналу та 10 вчителів, які викладають дистанційно. Однозначно, нам дуже приємно, що все ще з учора. Нам стало тут тепленько, комфортно, затишно і дуже приємно працювати. На території школи знаходиться котел «Миколаївоблтеплоенерго». Температура будівлі регулюється автоматично. Це знаходиться датчик наш, який реагує на повітря з вулиці, зовні. Якщо на вулиці тепло, значить обладнання саме переключається і робиться менша температура. Чим більша температура зимою, от, наприклад, як тільки більша температура на вечір, вночі, температура підвищується автоматично. Батареї теплі. Директор гімназії Сергій Бережний каже, опалення включили доречно. Я думаю, що є така необхідність, тому що крім дітей, я назвав, що працює ще і персонал нашої гімназії. А крім того, треба підтримувати кожне приміщення, тому що воно ж псується, якщо немає тепла в приміщенні. Тому я вважаю, що це правильно. І воно дуже таке помірковане, це опалення. А от в Миколаївській спеціалізованій школі номер 22 батареї все ще холодні. Навчальний заклад обслуговується котельною на вулиці Спортивна 1К, яка також обслуговує і житлові будинки. Адміністрація школи вирішила, що 2 числа ми не відкрили початкову школу для очного навчання, тому що школа тепло ще не отримала. В класах дійсно температура, найтепліший клас до 14 градусів. В таких умовах ми подбали про здоров'я дітей. Краще в таких умовах не навчатися, бо це малий такий малоефективне навчання. У школі навчаються 1500 учнів. 2 листопада початкові класи мали повернутися на навчання. Проте через холодні приміщення діти продовжують навчатися дистанційно. Наша котельня, яка знаходиться на міському центральному стадіоні, я, мабуть, через кожні 2 години спілкуюсь з керівництвом цієї котельні. Ми відносимося до «Миколаївоблтеплоенерго», і котельня в їх відомстві належить. То маємо, як вчора мені вже ввечері сказали, сьогодні зранку, то 6 числа вони планують дати тепло. Таких котелень, які мають проблеми з запуском, у Миколаєві 3, каже заступник миколаївського міського голови Юрій Степанець. Проблема полягає в тому, що ці котельні модернізуються за гроші Світового банку. І в зв'язку з тим, що «Миколаївоблтеплоенерго» не в змозі було закрити тіло кредиту своєчасно, Міністерство фінансів припинило фінансування деяких об'єктів. Ми шляхом переговорів з підрядниками, які займалися будівельними роботами даних котелень, не зупинили будівництво. Ми переконали їх, вони продовжували працювати. Котельні готові, готові до запуску тепла і подавати тепло. Миколаївська теплоелектроцентраль подає тепло в 3 райони міста – Центральний, Заводський та Інгульський. Це близько 40 тисяч споживачів. Генеральний директор приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ» Юрій Кішко розповів про готовність його підприємства до запуску тепла. І станції, і мережі готові. Наразі ми вчора якраз закінчили останнє випробування. І це приємно констатувати, ми досить нормально підготувалися до початку опалювального сезону. Ми очікуємо друге рішення виконкому, що стосується початку опалювального сезону для населення. Воно має бути дуже скоро, але коли воно буде, тоді я можу сказати точно. Початок опалювального сезону керівництво підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» поки що не коментує. Станом на 14.00 3 листопада тепло запустили у 73 соціальних об'єктах міста. Світлана Кльосова, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв.